Віталій Марків виходить на волю з тюрми після 3 років і 4 місяців незаконного утримання в тюрмі. Вітаємо! Зараз ми дивимося історичні кадри. Віталій покидає тюрму, де він був незаконно ув'язнений 3 роки і 4 місяці. Вітаємо! Слава Україні! Ходи, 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 ходи! Ходи! Так я не можна кидати! А що ж ти там робиш, не крутиш? Я дуже на емоціях. А ми які ж на емоціях? Слава Україні! Героям слава! Віталій, два слова! Так, почекайте, я тобі теж мікрофон поставлю. Останній раз, коли мені... Арсен Борисович мене запитав. Ні, ти йди під фонар, щоб тебе побачили, який ти красивий. Так, давайте сюди. Останній раз, коли мене Арсен Борисович просив, скажіть мені два слова, це було в повії. Я навіть два слова толку не міг зліпити докупи. Але це надзвичайна подія. Ми доказали, що правда є. Справедливість існує. І моїм першим засудженням це було насамперед доказано, що кремлівській пропаганді немає меж. Правда перемагає, добро перемагає. Слава Україні! Героям слава! Ну все вже, закінчайте записувати. От мама я фотографую. З мамою, так. Перші плани на волі. Крім того, що Оля Токарюк мені сказала, що ти маєш до неї на борщ їхати вже завтра, так що... Ну, насамперед це одягнути знову форму Національної гвардії України. Цю можливість мені було взагалі повністю мені було заборонено. Мені говорили, що все, здавайся, це така справа, придеться форма тобі платити. Форма твоя чекає тебе. Це весь приклад українського військовослужбовця, не просто так воно так зароджується. Це завдяки вихованню. Я не буду говорити, чому, де і хто мене цього виховав, але набрався я прикладу. Це від оточення. Це було основним прикладом генералом Кульчицького. Мені особисто випала величезна честь з ним познайомитись. Це людина, не тільки генерал, це дійсно це людина, генерал з серцем солдата. Це справжній патріот. Кожен день мені от, українські волонтери надсилали листи. Без їхньої допомоги було б надзвичайно важко. Але завдяки цій допомозі кожен день я знав, що я не один. Що я відстоюю чиста гідність не тільки свою особисто як громадянина України, як своєї сім'ї, а всього підрозділу. Насамперед, ця перемога – це в пам'ять всім загиблим. І це не стосується тільки гори Карачуна. Це стосується всіх українських воїнів, всіх героїв, які поклали своє життя. Починаючи з 2014 року, не маючи нічого, крім волі і любові до України. Після присяги Арсен Борисович сказав таку фразу. Це було перед виїздом в АТО. Буквально це закінчився курс підготовки молодого бійця. Ми були вистроєні на плацу в Петрівцях і було сказано такі слова. Не знаю, що ваша підготовка не є великою. У нас на даний момент бойовий дух української армії на 5% має. А 95%
підготовки. Але бойового духу його на даний момент, 14 років, березня, був дуже низький. Вас наоборот, 95% морального духу, патріотизму та любові до України. Зробіть одне завдання, передайте ваш бойовий дух вашим побратимам по зброї. Я думаю, що ми це завдання виконали. Ми вистояли, ми показали, що ми спроможні протистояти одній з найсильніших армій світу, що ми захисники України, ми не є окупанти. Тут слова можна розказувати довго і нудно, але, як ви бачите, правда перемагає. Я безмежно щасливий. Зніми маску, поки не приймемо. Вдячний. Вдячний. І, ну не знаю, мене просто океан емоцій зараз переповняє, бо я навіть, я чесно, я не очікував. Я не очікував цього, але чудо справляється. Головне вірити і боротися до кінця, бо непереможний лише той, хто не здається. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Я знаю, що ти щось хотів сказати, побажати нашим активістам, які всі ці роки безкінечну кількість разів їздили до Мілану, щоб тебе підтримати. Дивіться, я по факту готував цю промову майже кожен день, тому що я готувався до найгіршого сценарію, а це не означало, що я здавався і сподівався на найкраще. І відповідно, в мене був, мав бути, він є, був, є, я зараз вам цього розкажу, цей план розмови. У голові там крутилося дуже багато таких філософських слів, такої чистої промови. А коли дійшло до діла, не зовсім так. Що я вам хочу сказати, шановна громада України, мої співвітчизники, щиро вам дякую. Без вашої допомоги, без вашої підтримки, я би просто-напросто, я вам чесно признаюся, я би не вистояв. Це коли кожен день тобі говорять, тобі натякають, це під час суду, це в тюрмі, це коли ти прокидаєшся, бачиш оці грати, що забудь, бо тут є Росія, тут є гроші, ти взагалі останнє колесо від возу, ніхто за того не буде перейматися, це емоційно і морально було дуже важко. Але ваші листи, дитячі малюнки, надавали мені сили, наснаги та показали, що лише коли ми всі об'єднаємось, коли ми всі об'єднаємось, ми здолаємо будь-яку перешкоду. Щиро вам дякую від щирого серця. Це не тільки моя перемога, це спільна наша перемога. Це перемога за Україну, за наших героїв, за наших загиблих, за нашу історію. Тому щиро вам дякую. І слава Україні! Героям слава!